ті хлопці, що на фронті, вони взяли на себе відповідальність тебе захистити. Твоя задача, коли в голові пролітає така думка, це все, все класно. Посади є, психологічної підтримки немає. Або ти на цьому фронті, або обираєш свій фронт і йдеш працювати. Я лягав 23-го спати, і тоді вже було відомо, що там Путін вже якусь ерунду, вже там якийсь там був наказ, якийсь там вже був указ, чи оголошена там, по-моєму, була оголошена мобілізація. Ну і я вже так лягав, думаю, зранку вже встану, буде війна, вже варіантів не буде. Ну, воно на біду так і сталося. Здається, то була п'ятниця. Ще були якісь заняття у нас, здається, дистанційні. Ні, вже були заняття в аудиторії. Я пам'ятаю, що я провів декілька техпар. Ну, та й все, і потім десь я пішов в воєнкомат. Ну, там хмара людей, нічого не зрозуміло, що відбувається. Купа людей хоче попасти, захищати батьківщину. Ну і я в тому потоці тих людей пробую розібратися. Нам єдине тоді, що сказали, що війська такі, вже в ті війська сформовані, то беруть тільки по повістках, а ті, хто прийшов зараз і не має ніякої повістки, то він може стати там в чергу, лишити свій телефон, контакти і там потрапити в ТРО. От. Ну та й все, я там десь практично цілий день провів, а вже під вечір вернувся додому, кажуть, з того нічого не виходить з тої армії. І тоді, з того про якесь ТРО говорять, поділився з колегами, і вони кажуть, там, ось тобі телефон, хоч подзвони. Я подзвонив, сказав свою військову спеціальність, і мені сказали, ти вже зарахований. Я противотанкіст. За хвилин 20 я дійшов до воєнкомату, і потім вже ночував в тій військовій частині. Перші дні там були всі доволі зібрані, швидко багато людей приходило, бо та частина починалася там, можна сказати, з нуля, це територіальна оборона. Всі були зібрані. Всі там очікували якихось складних подій, якихось десантів, нападів, загострення. Але цього не відбувалося, і ми поступово там втягувалися в то життя. Там форму видали, потім видавали зброю, і так далі. Тоже там втягувалися. Втягувалися в ці військові, як говориться, стосунки в ту військову роботу. Ну та й все, і так воно пішло день за днем, а тепер вже десятий місяць, і прикро, що по військовій спеціальності я в армії не потрібен, по спорідній до цивільної спеціальності я в армії не потрібен, але маю там бути. Ми всі працюємо, маємо родини, живемо в місті, і нам здається, що ми досвідчені. Ми бачили людей, в нас є життєвий досвід і так далі, і так далі. То виявляється, ні. Таку кількість різних людей з різними характерами, звичками і так далі, які я побачив, це просто не до порівняння. Тобто ми, я працюючи викладачем все життя, живучи у Львові і так само був в армії радянській, і ще там якийсь там життєвий досвід є, то таку кількість різних характерів, типажів, нюансів, стосунків я не зустрічав. Це таке відкриття. Як ви співживаєте? Люди
Це найчудовіше, що в армії сталося зі мною, що я зустрів величезну кількість хороших людей. Ну і разом з тим проблеми в армії, проблеми в моїй службі, я так само бачу, що це є ті самі люди. Ну, не те, що вони проблемою є, але те, що от ми всі хороші, всі люди чудові, але чомусь разом зібрані не завжди даємо той результат, який би хотілося. Було холодно, і я подумав, що я свій окопчик зроблю теплим, і він в мене буде ось таким. Але почалися дощі, почалося то все розвалюватися, десь він перейшов в такий стан, щось прилетіло. Ну, то, що прилетіло, він вже став в такому стані. Ми працюємо на позиціях, і ті позиції періодично обстрілюють. І на тих позиціях у нас є поранені. Ну, і поранені, ну, там, на тих позиціях, напевно, чоловік, як мінімум 10 поранених і 10 контужених. Ну, я на тих позиціях, мені, ну, я не попадав під таке. Ну, минулого тижня там недалеко щось прилетіло, блиснуло, потім темно, потім в голові думаю, що це все. Але тепер я вже можу сказати, що коли в голові пролітає така думка, це все, все класно. Чому? Бо в тебе ще думка пролетіла. Якщо буде все, то думка вже в голові не пролетить. Це такий песик колеги. Був, загубився, і він її шукав і знайшов. Котиків. Я фотографую песиків, котиків. Квіточку фотографую. Ці речі я фотографую. Психологічні перевантаження присутні. І вони, що шкода, накопичуються. І багато той, хто може з тими психологічними навантаженнями справлятися, не вихлюпуючи їх назовні, це дуже добре. Але є проблема, що людина, якщо стикається з тими психологічними перевантаженнями, вона практично залишається сама з собою. Бо психологічної підтримки нема. Нема. Тобто людина може просто собі випити. Може випити багато. Може пити не просихаючи. Єдиний вихід з психологічних тих тих таких труднощів – це практично випивка. А іншої допомоги психологічної немає. Ну, на жаль, немає. Посади є, психологічної підтримки немає. Якщо людина не справляється з психологічними проблемами і поряд нема товариша, який міг би допомогти з тим, ну, чи якихось декілька товаришів, якось отак, то цей. То просто це нема. Ну, прикро, но капеланів я бачив в місяці червні. Якщо перерахувати, що колеги, волонтери з нашого університету і не тільки надали для мого підрозділу, то там перелік в мене є, я зробив перелік. Тому що я пам'ятав, потім вирішив зробити перелік. В мене є, я можу зачитати, чи там дуже багато допомагають. Але є одна річ, що практично дуже багато речей, які я просив волонтерів, то я приймав рішення практично сам. Я питався, що ми в підрозділі потребуємо, розпитував, дізнавався і тоді просив волонтерів допомогти. Якоїсь централізованої схеми, системи, по якій би наш підрозділ робив список, чого ми потребуємо, під які задачі, під які рішення,
І по тому кожен би, хто має контакти з волонтерами, пробував це закривати, ну такого я не зустрів. Все йде таких на такому ручному керуванні. Я чесно кажучи, коли читаю такі, скоріше, заголовки, ніж новини, яка кількість дискусій вже проведено, круглих столів і тих всіх розмов про те, що вже все, перемога – це вже доконаний факт, що ми перемогли і нам треба це все, ми будемо щось там робити і так далі, то, чесно кажучи, я трохи злий. Бо мені здається, треба ще би половину хоча б тих зусиль направити на перемогу. Що так легко, як люди вже собі говорять про цю перемогу, і собі таке враження, почувають себе вже на білому коні, вони в'їжджають, я не знаю куди, що це вже, мені здається, що неприпустимо. Це дуже оманлива ейфорія. Той ворог, мені здається, не той, що ми собі можемо це дозволити. То, що нам треба буде відбудовувати, як ми будемо відбудовувати, це складний процес. Але треба зусилля ще до перемоги докладати. А відбудовувати треба буде, ну, якщо ми зможемо позбутися того нашарування, ну, от як була так, якби радянська армія чи Радянський Союз. Потім на нього нашарувалася та вся бюрократія українського, олігархічного, цього, не знаю, які в нас там системи, там політологи можуть підказати, які в нас там 30 років, як в нас вибудовувалося. Це на то лягли ті нашарування. Якщо ми від того зможемо швидко позбутися, то ми відбудуємося на раз-два. Якщо ми будемо просто на ті ж нашарування ще накладати наступний шар штукатурки, то та стіна відвалиться і та штукатурка нам дасть по голові. Це так само велика може бути помилка, що сподіватися, що хтось прийде і щось замість мене зробить. Для цього є хороший приклад з повоєнної Німеччини. От заводи BMW, вони були повністю знищені і не існувало вже тих заводів. І після війни ті люди, які працювали на тому заводі, на залишках того виробництва, вони почали наполегливо працювати. І вони працювали там чуть не день і ніч. Бо вони розуміли, що або вони піднімуть той завод, і він почне працювати, і вони почнуть нормально жити, або інакше вони пропадуть. І вони працювали. І якщо хтось пам'ятає, то перші, можливо, я помиляюсь, що перші, але BMW після війни випускало таку мотоколяску, де дверка була одна спереду, відкривалася разом з рулем, туди двоє людей могли сісти, та дверка разом з рулем закривалася, і та така мотоколяска випускала BMW ту мотоколяску. Зараз, якщо провести опитування у Львові про автомобіль BMW, чи ти хотів би покататися? Ну, не покататися, хотів би мати автомобіль BMW. Відсоток, які би відмовилися, ну, можна собі там... Ну, це автомобільна тема, але в будь-якому випадку марка автомобіля не тільки збереглася, але це є там лідер. А вони починали з того, що в них був розвалений завод. Потрапив в Харків, я потрапив так відразу, так як говориться, з поля. І так ішов по супермаркету, трохи такий був весь. Такі руки були трохи брудні там. І такий я був, як то сказати, такий трохи змучений. І так ішов, і колезі, товаришу, кажу, слухай, ну от цікаво, як то у нас будуть відчуття, якщо ми там, наприклад, вертаємося з фронту в звичайне життя, і як ти будеш, що ти будеш відчувати, як то в нас будуть ті відчуття, і чи ми зможемо серед тих людей ходити по тому супермаркету. Але я приїхав от відрядження, та йду по супермаркету, і немає у мене ніякого, у мене нема стресу.
там того такого, фу, такого якогось, що от я там якісь в мене там, я не можу біля тих людей знаходитися, я на них не можу дивитися, чи на мене хтось звертає увагу. Та звичайно, ну, в мене на даному етапі немає того такого, що я буду переживати, як чи відчуваю пережиття, що те, що я вернувся там. Ну, але я не був в Бахмуті, я не був в Маріуполі, я не був в тих таких, де, ну, я так розумію, що це зовсім інакший рівень пережиттів і рівень досвіду. Я там не був. Зараз, ну, не треба щось особливо засвідчувати. Просто виконувати свою роботу, працювати. І відповідально ставитися до того, до нашої держави, до того, що зараз ми переживаємо цю війну. А їм, ну, в мене відповідь проста. Той їхній товариш, чи той викладач, він чому на фронті? Та тільки заради того, щоб ти брав і вчився. Щоб ти зараз не був змушений йти, як студенти під крутами, щоб ти зараз не мусив іти брати ту рушницю і, не вміючи її тримати в руках, мусив іти і на поле бою, а щоб в тебе була та можливість навчитися, якщо треба буде воювати, підготуватися воювати, ну і не змарнувати свої шанси. А оце виправдання, як я можу, це так, є, ну, війна жорстока, і товариші гинуть, рідні гинуть, і це може бути в людей, ну, тяжкий стан психологічний. Але щоб це отак масово, як я можу вчитися, коли це мені здається, що це, ну, то ковід заважає, то ще щось, то викладач не такий. Там, і так далі. Цього, ну, я думаю, тут треба просто жорсткіше ставити питання. Твій фронт тут, або ти на цьому фронті, або обираєш свій фронт і йдеш працювати. Ну, тобто, ти маєш, ти, з твоєї сторони безвідповідально для себе шукати відмовки. Все, ти сказав, що ти студент, значить, ти вчишся. Тебе не кличуть на військову службу, відповідно, це ти маєш працювати. То в дружини треба буде чат списати, то і переписки. І потім як я там розповідаю про всі ті речі, і вона каже, що там, що працює психоаналітиком і цим, і діловодом, і там все. То, бо це не тільки, напевно, мене стосується, це, напевно, всіх стосується, що ті родини, дружини, які залишилися тут в тилу, вони не менше, ну, їм не менш тяжко, ніж тим хлопцям, які на фронті. Хоча, здавалось би, ну, але це тяжко. Це тяжко. І коли на питання, коли ти повернешся, ну, це питання звучить так, ну просто не то, що риторично, це, ну, воно звучить, навіть якщо в голос не сказано, а ти розумієш, що ти не знаєш ні завтра, ні через місяць, а може випаде нагода, то вийде так, як зараз вийшло, а може це бути і півроку. Чим би студентам порадити, як вони можуть більше допомогти? Вони повинні зрозуміти, що після цієї війни наша держава повинна вийти на новий рівень. І вони повинні, незважаючи, що зараз йде війна, вони повинні зробити все, знайти в собі сили, щоб служити тому рівню, служити тому, щоб ми рухалися в напрямку того рівня, щоб наша країна ставала
на щабель вище чи на два щаблі вище. Вони повинні свій час, оце, який в них є, покласти на те, щоб стати чудовими спеціалістами. І кожен раз, коли в них є бажання прохалявити, вони згадували тих хлопців, які сидять на фронті. І це їх повинно мобілізовувати. Варіант просто, що я буду звичайним волонтером, буду допомагати, це добре. Але ти повинен на своєму місці, на місці студента, зробити все. Все. І не шукати для себе ніяких відмовок, а зробити все для того, щоб ти здобув ту кваліфікацію якнайвище. Вимагати від викладача, просити сидіти ночами, але ти маєш отримати кваліфікацію таку, з якою би ти міг працювати в Україні і робити її сильнішою. Варіантів більше нема. Допомагати армії. Армії достатньо людей допомагають. Ми цю допомогу ціною відчуваємо, але основна задача – це студента, це вийти за 4 роки кваліфікованим спеціалістом.